Вправа номер 3. Вихідне положення, лежачи на спині, руки розташовані вздовж тіла, ноги зігніть в колінних суглобах. Розігніть ліву ногу в колінному суглобі, носок стопи натягніть на себе. Ви можете відчути незначний дискомфорт по задній поверхні колінного суглобу внаслідок натяження підколінних м'язів, тому виконуйте вправу в комфортній для вас амплітуді. Повторіть вправу кожною ногою по 3-5 разів.